Смачні та хрупкі цибулеві кільця під фільм. Поїхали! Дві великі цибулини на кільця товщиною в 0,5 сантиметра. Маленькі викидаємо, великі залишаємо. Знімаємо плівку. Стакан борошна, 1/2 крокмалю, розпушувач, приправи, перемішали. Цибулю спочатку у борошно, далі у маслянку або натуральний йогурт. У нашу суміш з борошном, крокмалю та приправ, у маслянку і знову у суміш. Смажити у великій кількості олії 2 хвилини з однієї сторони та хвилину з іншої. Трішки солі. І маємо.